Незабаром закінчення навчального року, а деякі школи вже відзначили свято останнього дзвоника. Перед початком літніх канікул важливо нагадати дітям про елементарні правила безпеки, щоб вони добре відпочили і повернулися до навчання здоровими та неушкодженими. Для того, щоб забезпечити максимально безпечні канікули, ми зараз проводимо багато онлайн-уроків для дітей. Зараз у нас вже обхватило більше 700 людей. Проведено 15 таких відеосеансів в більше ніж 20 школах. Ми їм розповідаємо там про безпеку в побуті, безпеку при відпочинку на водоймах, безпека під час виявлення якихось підозрілих предметів, вибухонебезпечних предметів. Ведемо таку профілактичну роботу для того, щоб максимально відпочинок літом був максимально безпечним. Інструктаж з техніки безпеки під час літніх канікул діти проходять у навчальних закладах. Проте батькам теж слід приділяти увагу цим питанням та пояснювати дітям, що робити можна, а що ні, розповідає Михайло Русняк. Найбільш актуальним, я думаю, на сьогоднішній день це буде безпека на водоймах. Потрібно завжди, відправляючи дітей, відправляти їх під наглядом когось дорослого, дивитися за тим, яке місце діти вибирають для відпочинку на водоймах, чи це місце є обладнане якимось рятувальними засобами, чи воно призначене для купання, і чи є там відповідно рятувальники. А у період військового стану рятувальники радять проговорювати з дітьми і про алгоритм дій під час повітряної тривоги. В умовах військового стану, я думаю, що найбільш актуальним буде це поводження з підозрілими предметами і дії під час повітряної тривоги. Це все ми, відповідно, так само проводимо з дітьми онлайн. Ми ходимо на відпрацювання та рейди по територіальних громадах і це все обговорюємо з населенням. Але не буде зовсім лишнім обсудити оце в сімейному колі і розповісти дітям, як потрібно себе вести в таких випадках. Важливо, аби діти сумлінно дотримувалися всіх правил техніки безпеки під час канікул, адже ці рекомендації можуть захистити їх від травматизму та нещасних випадків.